Бурятия. А карачка 44,60, только привезли. Это откуда? Эти харьковские. А ще сумські і полтавські. М'ясо, сало, фрукти, мед, олія, одяг, сувеніри. Більше 80 підприємців презентують свої товари на головній площі Сум. Дехто ярмаркує вперше, а для когось це вже добра традиція. Це, мабуть, все-таки ж хобі і в то же время прибуток якийсь. Ну і хороший настрій, да, на Новий рік. Про це підприємці теж подбали поруч з іншим провіантом – мандарини і новорічні подарунки. Тому що дітки, хочеться устроїти праздник, щоб всім приємно було, радості побільше діткам було. Ті, про кого дбають, в боргу не лишаються. Хочу всіх привітати з Новим роком, всього самого найкращого побажати. Я подарунки тут продають, м'ясо, ковбасу, мед і все таке цікаве. Та найпопулярніші – новорічні ялинки і за якістю, і за ціною. Виторгували за 25. Дітям, щоб дітям було весело, коли ялинки штучно не хочуть. Гідне місце на сумському ярмарку посіли гості з Полтавщини. Із собою привезли славнозвісний опішнянський посуд. Лева частина, що все вручну робиться. Оця розрисовка, дивіться, оце все вручну. Розрисовано все вручну. Оці ось, дивіться, в нас є такі бутилки. Ті, хто вже подбав про новорічний стіл і настрій, тішаться вдалими покупками. Мені подобається ярмарок. Ціни, ну, в принципі, є дешевле, є, ніж на ринку, є і такі, як і на ринку. Ну, так, перед Новим годом знайти можна те, що хочеш. Знайшли те, що хотіли, гречки купили, меду купили, колбаски купили, всього купили. Яблуки купила, там хороші, дешево продавали, дуже хороші яблочки, масло підсолнечне. Що гречка намного дешевле, 15, а на ринку 21. Сумські аграрії зізнаються, для цього і працюють, аби товаровиробник міг швидко реалізувати продукт, а покупець вигідно придбати. Вже традиційно ми проводимо перед день Нового року ярмарки до Нового року, Різдва Христового. Основна мета – це реалізація продукції від сільхозвиробників якісно, дешевшу, ніж сьогодні ми маємо, адже товаровиробник сьогодні спрацював чудово, має добрі показники і має можливість сьогодні ярмаркувати. Попри відчутне похолодання, ярмаркували у Сумах півдня. Подібні заходи пройшли і в районах області. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.